Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів ЮА «Українське радіо Кропивницький» та глядачів телеканалу ЮА «Кропивницький». В ефірі програма «Радіо День», в студії працює ведучий Кирило Поліщук. Міністерство освіти і науки України опублікувало наказ про затвердження умов прийому на наступний рік. Відповідно до цього документу, основний етап вступної кампанії у 2021 році відбудеться в липні. Як і у минулих років, у наступному році вступникам на лікарські спеціальності стоматологія, медицина, педіатрія для того, щоб взяти участь у конкурсному відборі, потрібно буде мати щонайменше 150 балів із другого та третього конкурсних предметів. У сьогоднішній програмі «Радіо День» з гостем студії Петром Сидоренком, деканом 2-го медичного факультету Донецького національного медичного університету, кандидатом медичних наук, доцентом, заслуженим лікарем України, будемо говорити про вимоги до майбутніх вступників у Донецький національний медичний університет у 2021 році та якісну підготовку до вступної кампанії, а також про основні новації вступу 2021 року. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Почнемо із вимог. Які ще вимоги до майбутніх вступників і прийому абітурієнтів в медичному університеті? Міністерство освіти і науки до абітурієнтів, які вступають до медичних вузів, постійно підвищували вимоги. І в цьому, в 2021 році, ось запроваджуються такі дисципліни для ЗНО: українська мова, математика і третій екзамен на вибір – біологія, хімія чи фізика. Причому, як ви відмітили, з другого і третього іспитів мінімальний бал – 150 балів. При вступі випускників медичних коледжів, тобто ті, які мають освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст, також внесені зміни. Якщо раніше вони здавали один фаховий іспит, то цього року вони повинні здавати ЗНО із української мови і математики. Причому одна деталь дуже важлива, що ті ЗНО, які вони здавали при вступі в коледжі у 18-му, скажімо, році, вони дійсні. Дійсні будуть ЗНО за 18-й, 19-й, 20-й і 21-й роки. Тобто тим, хто вступав до медичних коледжів за результатами ЗНО, вони можуть далі за цими ж результатами, якщо це 18, 19, 20 рік, вони можуть далі вступати і в 21-му. Єдине, хотів звернути увагу, що 4 роки назад в медичні вузи математика не складалась. Тому їм треба завчасно зареєструватися на здачу ось цього, саме цього іспиту. Тобто це такі, треба обов'язково пам'ятати про це, що треба обов'язково зареєструватися і звернути увагу. То треба вже визначатися, безумовно, куди ви хочете вступати, тому що від цього буде залежати, які вам треба складати тести на зовнішньому незалежному оцінюванні. Які, окрім цього, ще є вимоги нові або ті, які були до абітурієнтів? Перш за все, я звернув увагу, що треба мати базовий рівень знань, який би дозволив, по-перше, отримати не ЗНО, не менше 150 балів із цих двох, другого і третього предмета. Ну і ці знання повинні були достатніми для володівання тих дисциплін, які передбачені навчальним планом при вивченні і, скажімо, для тих, хто планує стати лікарем. Які є спеціальності в Донецькому національному медичному університеті, на які можна поступати, і які необхідно здавати іспити, тобто незалежно оцінювання? В Донецькому, якщо брати, він же ж розміщений у нас на трьох площадках, в Краматорську, Кропивницькому і в Маріуполі. Так от, в Краматорську у нас основна площадка, база, є медичний факультет, стоматологічний, фармацевтичний
і є новий факультет «Публічне управління і адміністрування». Це як друга вища освіта. У нас на Кіровоградщині два факультети – медичний і стоматологічний. Але медичний факультет, тому що абітурієнти дуже часто путаються. От хочуть вони зразу стати хірургом, чи акушер-гінекологом, чи дерматологом, чи онкологом. Після закінчення медичних факультетів України, вузах України, вони становляться, отримують диплом лікаря загальної практики, сімейний лікар. А потім після інтернатури, резидентури іде вузька спеціалізація. Угу. Тобто треба пам'ятати також і про це, звертати на це увагу. Безумовно, що не зразу хірургом і, скажімо, анестезіологом ніхто не стає. Спочатку ти отримаєш диплом лікаря загальної практики. Як взагалі якісно підготуватися до вступної кампанії? Ось, наприклад, щодо ЗНО, то буде реєстрація до 19 січня на пробне ЗНО 2021, яке відбудеться 10 квітня. І треба також пам'ятати про те, що можна, це як таке пробне репетиційне, тобто можна випробувати свої сили, потім знати, на що звернути увагу, як підготуватися, як і ще якісно підготуватися до вступної кампанії. Із досвіду минулих років я порекомендував би майбутнім абітурієнтам, скажімо, звернути увагу на підготовку з математики. Фізику, хімію, вони з 5 класу навчаються, займаються з репетиторами, то вони в цілому знають добре. А ось на математику в медичні вузи раніше взагалі менше звертали увагу. Тому я б рекомендував оцей семестр, що залишається, дві четверті, щоб вони попрацювали з репетитором. Ну і ви попробували свої сили потім, скажімо, на пробному тестуванні. І ще одна деталь. Якщо раніше вузи здавали сертифікати із мови і літератури, то в цьому році в медичні вузи, медичні і всі інші, крім філологічних там спеціальних дисциплін і професій, здається лише мова, українська мова. Так. Як взагалі відбувається профорієнтація, і як вона відбувається зараз? Тому що те, про що ми зараз говоримо, це важливо знати в тим майбутнім вступникам, майбутнім абітурієнтам, випускникам, які закінчують 11 клас, які хочуть далі здобувати освіту в Донецькому національному медичному університеті, і вони мають розуміти, які хочуть стати медиками і хочуть стати медиками навчатися в нашому місті, яким чином вони розбираються в цьому всьому, як ви допомагаєте, як здійснюєте ось таку профорієнтаційну роботу? Значить, я скажу, що в минулі роки ми досить широко використовували можливості свої. Викладачі наші були закріплені за школами міста, за районами. Студенти підключалися, ми виїжджали, зустрічалися з випускниками шкіл і давали їм всі, по-перше, всі відповіді на запитання, які їх хвилювали. Показували, розказували і умови, і нашу матеріальну, навчальну базу. Ну, а коли це проводять, скажімо, випускники цих шкіл, які повернулися вже напівлікарями. Це взагалі дуже цікаво було. Я скажу, що гарні такі в нас досвід був, коли ми через районні державні адміністрації повідомляли їм завчасно. Вони звозили в опорні школи, скажімо, своїх школярів із 5-7 сіл. І ми зустрічалися там окремо з ними і також охвачували більшу аудиторію. Виїжджали і зустрічалися із випускниками коледжів. І, скажімо, в сусідніх, і в Кривому Розі були. Ну, в нас Олександрія, Кіровоград, Черкаси, Миколаїв. Ось із цими школярами. Uh-huh. І тому сьогодні, скажімо, у нас навчається десь до 30%
це діти із сусідніх областей. Яким же чином, якщо раніше ось була така змога їздити, тобто зрозуміло, то яким же чином це відбувається зараз? Ну, зараз, безумовно, всі вузи в такому складному становищі, тому ми зараз вносимо корективи в свої плани профорієнтаційної роботи і будемо орієнтуватися більше на соціальну мережу, задіяли студентів своїх. Далі будемо, безумовно, використовувати канали масової інформації. Я вам вдячний за запрошення і розумію, що телебач – це комерційна структура, значить, будемо вишукувати кошти. Ми суспільні. Так, суспільне. Але я виходжу, що, скажімо, комерційне, і вони ж, безумовно, даром свої послуги надавати не будуть. Ми говоримо на соціально важливі теми, і ми це робимо не вам я дуже вдячний, що ми, скажімо, маємо ось таке. Далі будемо використовувати наші газети обласні, які є. Можливо, ми поки ще плануємо, будемо виходити через директорів шкіл, можливо, на уроки біології, брати по 15-20 хвилин тих, скажімо, програм, де біологія читається, і давати невеличку інформацію. Сьогодні ми в пошуку. Тобто ще обираєте, яким саме, і намагаєтеся задіяти будь-які можливості, які є, тому що треба виходити із ситуації, яка склалася, і профорієнтаційна робота, вона також важлива, тому що я просто пригадую себе, наприклад, випускником, і 10-й або 11-й вже клас, коли також не міг зорієнтуватися, і ось ці профорієнтаційні уроки різноманітні, вони давали таку певну змогу побачити принаймні варіанти, тому що, можливо, багато хто не замислюється над тим, чим займатися далі, і особливо, куди вступати, до яких університетів. Ми раніше проводили дні відкритих дверей, коли це можна було. Багато людей, батьків, дітей. Все, водили, показували матеріальну базу, наші можливості, студентами вони зустрічали, показували там пару номерів художньої, ми ж не тільки навчаємося, і спорт. Ось, власне, про життя університету і також про те, що вступники, які стануть студентами, які вони матимуть можливості, ми також про це поговоримо. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький та телеканалу UA Кропивницький, програма «Радіо День». В студії працює ведучий Кирило Поліщук із гостем студії Петром Сидоренком, деканом 2-го медичного факультету Донецького національного медичного університету, кандидатом медичних наук, доцентом, заслуженим лікарем України. Говоримо про вимоги до майбутніх вступників у Донецький національний медичний університет у 2021 році та якісну підготовку до вступної кампанії. Чому випускникам шкіл, чому тим, хто хоче, тим, хто вже зорієнтувався, що він хоче бути лікарем, хто хоче продовжувати своє навчання в цьому напрямку, чому їм обирати Донецький національний медичний університет, чим він для них може бути привабливим? Для кіровоградців і їхніх, скажімо, дітей, мешканців Кіровограда, які десятиліттями мріяли мати свій університет, щоб діти не відривались від місця проживання і навчалися тут вдома, то тут взагалі вибору, здається, немає. Національний Донецький медичний університет, він має дуже багату традицію. Це один із найстаріших вузів України. Нещодавно відзначав 90-річчя. 90-річчя зовсім недавно він підготував за цей час 50 тисяч лікарів, які працюють по всьому світі, не в Україні, а по всьому. У нас, до речі, сьогодні, зараз працює міжнародний факультет на Кіровоградщині. Там навчаються студенти із 43 країн світу.
Так ось, дивіться, у нас, скажімо, студенти, абітурієнти, які вступають, вони великий, мають великий шанс навчатись за державною формою. Тому що, ну, скажімо, Донецькому як вузу-переселенцю дають більше державних місць, ну, а вони, безумовно, діляться з нами. Тому, скажімо, школярі, які складають іспити, а вимоги ви бачили не як мінімум 150 балів, вони абсолютно всі отримують стипендію перший рік. Далі, після сесії, хто підтверджує знання, вони отримують далі. І ось дуже цікава деталь, що у нас із 443 студентів 63% навчаються за державною формою. Ті, хто їдуть десь у мегаполюси, в ті вузи, у їх шансів значно менше вступити на державну форму. Тому вони навчаються на комерційний. Безумовно, це і в матеріальному плані для родин, які забезпечені, то воно легше проходить. А ті, хто, скажімо, вступив, але ледве-ледве зводили кінці з кінцями, вони потім повертаються до нас, просяться до нас, і в нас такі випадки і в минулому, і позаминулому, і з Київського Богомольця, і з Львова, і з Дніпра, і з Запоріжжя, з Полтави, з Харкова повернулись і навчаються тепер вдома в нас. Тобто повертаються до університету, тобто це ті містяни, тобто ті, хто мешкав в Кропивницькому, потім поїхали навчатися в інші міста, і вони все-таки зрозуміло, що в матеріальному плані це набагато дорожче там навчатись, дома, і проживання, і харчування, і абсолютно все простіше. Окрім того, що є можливість навчатися за державний кошт, отримувати стипендію, які ще переваги, які ще умови навчання в Донецькому національному медичному? Ну, завдячуючи, скажімо, і допомозі обласної державної адміністрації, обласної ради, нам виділені пристойні приміщення, будівлі, матеріальна база. У нас, скажімо, раніше на вулиці Великій Перспективній 1, де розміщається головний корпус, це раніше там функціонував юридичний інститут наш. Він пристосований, там абсолютно без ніяких ремонтів. Ми приступили і перший рік навчались. Крім того, виділено було на вулиці Комарова приміщення, де ми хімічний наш корпус розмістили. Далі на вулиці Коваленка, 4, розмістили гуманітарні кафедри біології, мікробіології. Тобто в матеріальному плані, в матеріальному будівлі ми маємо. Університет допоміг, Краматорськ, я маю на увазі, допоміг із меблями, із фантомами, муляжами, оргтехнікою. Ну і придбали ми надзвичайно, скажімо, гарний такий шведський стіл мультимедійний, на якому вивчаються і уроки анатомії, і патанатомії, і гістології, і хімії. Можна це ми широко показуємо. Не кожен, скажімо, медичний університет, який існує вже і 50, і 70 років, має таке обладнання. Але в наступному році у нас заплановано ще, скажімо, створити центр симуляційної медицини. Крім того, в нас є 13 баз клінічної практики. Всі обласні міські лікувальні заклади у нас, скажімо, є базовою клінічною базою. Студенти там проходять. Причому використовуємо знання досвідчених лікарів, які залучаються і проводять заняття з нашими студентами. Окрім того, студенти мають можливість брати участь у міжнародних конференціях, у студентських, наукових, і також вести активне спортивне життя. Ось стосовно цього, які можливості дає університет? Значить, на кафедрах нашого факультету
і міжнародного факультету функціонують гуртки. Гуртки, наукові гуртки. Студенти, які, скажімо, по підсумкам завершення роботи, приймають участь у всеукраїнських і міжнародних наукових конференціях. Ось останній приклад. В нашому університеті на базі Краматорська кожен рік проводиться конгрес молодих вчених і студентів, де виступають з доповідями. Скажімо, наші студенти в позаминулому році привезли 12 дипломів. 4 першого ступені, там 2 другого і 6 третього ступеня. Тобто не просто так, а мають ще й нагороди. 2 студенти брали участь у міжнародній конференції в Чехії, були із міжнародного факультету. Тобто в цьому плані. Далі у нас, я вважаю, що на належному рівні поставлена виховна робота. Студенти приймають участь у всіх міських заходів, які проводяться, у благодійних заходах, в міжвузівських змаганнях, які проводяться в нашому місті, між університетами, і мають гарні результати. Тобто є багато можливостей для активного студентського життя, і для наукового, і для спортивного так само. Щодо працевлаштування по завершенню, вже по випуску з університету, які можливості мають тут? Ну, я тут хотів би ось із чого почати. На превеликий жаль, на сьогодні заробітна плата, скажімо, випускників, лікарів, бажає значно кращого. Але я думаю, що оця ситуація, в якій ми опинилися, коронавірус, він змусить керівництво держави переглянути ці всі, скажімо, тарифи і заробітна плата наших випускників, поки вони отримають дипломи, буде значно вища. На сьогодні в області вакантних десь більше 1,5 тисячі місць. Через те питання про працевлаштування стояти не буде. Вони навіть матимуть змогу обирати. Тобто можливості працевлаштування так, є. Так. Чи вступають до Донецького національного медичного університету за направленням, наприклад, від громад? Значить, я скажу, що з направлення із позаминулого року скасовані. Якщо раніше були ці направлення, то тепер. Але я хотів сказати, що практика така є. У нас є, навчаються студенти із Петрова, із Кіровоградського району, за яких платять районні ради. Тоді вони тобто ради така, будуть. Така співпраця така залишається. Така співпраця, і вона залишається. Тобто це буде як регіональне направлення. Є державне замовлення, то буде регіональне замовлення. І ми зможемо готувати, безумовно, конкретно для кожної територіальної громади. Тобто громада сама бачить, що є необхідність. Тобто ви сказали, є вакансій багато і немає кому там працювати. І громада відчуває потребу, і вона може ось за рахунок міського бюджету може ось таким чином влаштувати навчання в університеті і потім отримати вже випускника, вже лікаря, який вже да, закінчив. Безумовно. До нас зовсім недавно звертався голова Знам'янської райдержадміністрації і говорить, що ми чекаємо випускників. Чекає на їх квартира, чекає машина. Адміністрація готова, чи рада готова, і ще їм одну зарплату доплачувати – в такому обсязі, який платить держава. Тобто тільки давайте, тільки направляйте. Тобто такі можливості вже після завершення університету багато є і можна отримати роботу. Тобто в цьому проблеми немає, тому можна вступати до медичного університету. Нужно. Треба вступати до медичного університету і такі заповнювати ось ті вакансії, да, тому що потреба це є, потреба є, і тому є потреба і в
студентах і потім випускниках. Я вам дякую, що завітали до нашої студії. На жаль, час нашої програми вже завершується. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький та на телеканалі UA Кропивницький ми говорили із гостем студії Петром Сидоренком, деканом 2-го медичного факультету Донецького національного медичного університету, кандидатом медичних наук, доцентом, заслуженим лікарем України. Говорили про вимоги до майбутніх вступників у Донецький національний медичний університет, якісну підготовку до вступної кампанії та що чекає на випускників Донецького національного медичного університету, які у них є можливості і для навчання, і вже для працевлаштування. В ефірі була програма «Радіо День». В студії працював Кирило Поліщук. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».